Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника. Я Поділля. Випуск новин четверга, 19 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам день? Дивіться далі. Хмельницький доєднався до всеукраїнської акції «Чорна ялинка» на підтримку ВІЛ-позитивних жителів області. Ліквідувати дитячий санаторій «Світанок» пропонують обласним депутатам на завтрашній сесії. 1068 дитячих бажань виконали учасники акції «Лист до Святого Миколая». На площі біля входу в обласну раду встановили ялинку, прикрашену порожніми пляшками від ліків. Так обласний центр сьогодні доєднався до всеукраїнської акції «Чорна ялинка» на підтримку ВІЛ-позитивних жителів області. Підтримати акцію в Хмельницькому вийшло 16 учасників. Про це розповідає виконавча директорка обласного відділення мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. За її словами, учасники зареєстрували лист-звернення до голови обласної державної адміністрації, аби не допустити дефіциту препаратів, необхідних для підтримуючої терапії ВІЛ-позитивних людей. Більше розповість Андрій Гуменний. У Хмельницькій області 1064 особи отримують терапію для ВІЛ-інфікованих, розповідає виконавча директорка Хмельницького обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Мережа людей, які живуть з ВІЛ» Оксана Драж. Всі святкують День Святого Миколая, нам не до свят, тому що вже з березня-квітня 2020 року ВІЛ-позитивні пацієнти можуть залишитись без життєво необхідних лікування, антиретровірусної терапії. Ситуація склалася таким чином, що Міністерство охорони здоров'я у повному обсязі і вчасно не закупила життєво необхідні препарати для лікування ВІЛ-позитивних осіб. Нестача препаратів небезпечна не тільки для інфікованих, каже соціальний працівник Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, Олена Пилип'юк. Якщо в нас МОЗ не закупить лікування, а лікування для цих людей є пожиттєвим і необхідним, і переривання для них, це кожен день потрібно пити ліки. Якщо цих ліків немає, йде резистентність до лікування. Це буде поширення епідемії, жінки будуть народжувати ВІЛ-позитивних дітей. А ми знаємо, що при АРТ-лікуванні 99,9% ВІЛ-позитивна жінка може народити здорову дитину. Учасник акції Володимир прийшов, бо сам потребує терапії. Я долучився до цієї акції, тому що я, по-перше, в мене теж статус є. От, і я хочу сказати, якщо люди перестануть приймати ці ліки, тоді це буде небезпечно не тільки для цих людей, які приймають, а і для суспільства. За словами Оксани Драч, лист до голови обласної державної адміністрації нині зареєстрували у канцелярії адміністрації. Завтра його мають розглянути у відомстві. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. До лютого 2020 року вистачає препаратів антиретровірусної терапії для лікування ВІЛ-позитивних людей на Хмельниччині. Про це розповів Суспільному головний лікар Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олександр Касяндрук. Наскільки в нашій області є проблема з забезпеченням антиретровірусних препаратів? До лютого місяця ми, в принципі, забезпечені повністю, в нас немає проблем. Но починаючи з лютого, вже починають виникати проблеми. Не буде для початку долутегравіра, такий препарат є, долутегравір. Но сьогодні була скайп-нарада з керівництвом Центру громадського здоров'я, і вони обіцяли, що препарат буде з лютого місяця поступати в регіони, і нам теж буде наданий. Це щодо антиретровірусних препаратів. З березня місяця мають бути поставки за 18-й, повністю 19-й рік. Якщо це все відбудеться, і це не пусті обіцянки, то це буде дуже добре. У Міністерстві охорони здоров'я Суспільному сказали, ризику, що перерветься лікування ВІЛ-позитивних людей, немає. Усі препарати закуплені, розповів перший заступник міністра Андрій Семиволос. Питання поставки препаратів по антиретровірусній терапії ще раз почалося за попереднього керівництва. Міністерство охорони здоров'я вчасно оцінює відповідні на закупівлі. На сьогоднішній день всі кошториси погоджені, справки відповідні видані, препарати постачаються, розмитнення пройшло, тому воно все працює в штатному режимі. Ми збирали потребу навіть з регіонів, інформація не відповідає дійсності, пацієнти забезпечені.
Ліквідувати дитячий санаторій «Світанок», в якому оздоровлювалися діти з усієї Хмельниччини. Таке рішення пропонують прийняти депутатам Хмельницької обласної ради на черговій сесії, що відбудеться завтра, 20 грудня. Причина – в державному бюджеті на наступний рік не закладено коштів на утримання санаторіїв, а місцеві ради не готові фінансувати подібні заклади в повному обсязі, пояснює голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Яка доля очікує на санаторій «Світанок», розбиралася моя колега Неля Шпулак. Туристичне село Маліївці на Дунаєвеччині – старовинний маєток графа Орловського. Саме тут з 1945 року функціонував дитячий санаторій, у якому лікувалися та оздоровлювалися діти із ризиком захворювання на туберкульоз. Уже з наступного року санаторій «Світанок» може припинити своє існування, каже головний лікар санаторію Світлана Ковальчук. Питання вирішувалося департаментом, були різні варіанти. Один варіант – це приєднати санаторії до дитячої обласної лікарні. Другий варіант – об'єднати всі санаторії в один заклад, зробити відділеннями. Третій варіант – обласний тубдиспансер думав приєднати нас як відділення. Ну і в результаті ситуація така, що, напевно, заклади будуть передані на територіально до об'єднаних територіальних громад. На функціонування санаторію «Світанок», за словами Світлани Ковальчук, цього року було виділено понад 8 мільйонів гривень, 75% з яких склала медична субвенція з державного бюджету. Таких грошей у Дунаєвецькій селищній ОТГ, до якої входять Маліївці, немає, каже секретар Дунаєвецької селищної ради Тетяна Козярецька. Офіційної інформації такої до нас не надійшло, як взяти її на баланс. Але, думаю, якщо буде таке звернення до нас чи передача на баланс, ми її візьмемо. Для функціонування забезпечити ми її поки не можемо, так, цей санаторій. Але візьмемо на баланс як будівлю, ну, поки тільки для збереження майна. А згодом, думаю, можливо, будемо шукати якісь спонсорів, меценатів, щоб її розвивати, зберегти, розвинути там якийсь зелений туризм, ну, і інші там які цілі знайдемо. Старовинний маєток та водоспад давно привертає увагу бізнесменів, розповідає місцева мешканка та працівниця санаторію Галина Поліщук. Чутки в селі ходять, що хочуть комерцію якусь зробити, хочуть. У нас же прекрасний водопад, на який їздять і в будні дні, і в святкові, і хтось хоче якийсь там готель, хтось ще щось там. У «Світанку» двічі оздоровлювалися діти Валентини Ніколусь з Нової Ушиці. Вони не перші раз, і вони як були перші раз, вони дійсно вийшли від оздоровчені, дітей до них покращився. Це дуже потрібний цей санаторій. Не всім батькам по карману. Якісь такі дорогі санаторії, дорогі такі, що це. У нас ж більшості людей таких, що не в змозі дозволити щось своїм дітям десь оздоровитися нормально, віддихнути. Туберкульоз вражає дітей з послабленим імунітетом, розповідає лікар-фтизіатр санаторію «Світанок» Леонід Юнь. В нашому санаторії діти отримують специфічне лікування проти туберкульозу. Це називається хіміопрофілактика. Це діти з тубконтактів, які перебували в контакті з хворими на туберкульоз, діти, в яких виявлена за допомогою туберкуліну діагностика реакція МАНТУ позитивна, з гіперергіями, діти інфіковані туберкульозом. Якщо вже подивитися на те, що наших цих ліжок не буде в області, ну, то я навіть не знаю, хто буде цими дітьми піклуватися. У Хмельницькій області зареєстровано майже 3 тисячі дітей, які знаходяться у групі ризику захворюваності на туберкульоз, каже завідуюча дитячим відділенням Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру головний фтизіопедіатр області Світлана Гейващук. Та додає, санаторне лікування для цих дітей є контрольованим та, відповідно, найнадійнішим. У нас в області на початок цього року було зареєстровано біля 1100 дітей, які знаходились в контакті. Це основна така група ризику – це контакти. 1100 таких дітей в нас зареєстровано. Крім того, біля 1800 дітей – це діти, в яких вперше позитивна проба. Це віраж туберкулінової проби. І саме ці діти повинні бути обстежені, тому що саме в
перша зустріч з туберкульозною інфекцією може вилитись в локальний туберкульоз. І всі вони повинні були бути обстежені у фтизіатра, і всі вони повинні були отримати хіміопрофілактичне лікування. Але як ми бачимо після того, як діти хворіють, які діти хворіють, то в багатьох випадках це було упущено і не зроблено. Зберегти санаторій можна, вважає завідуюча педагогічною частиною санаторію «Світанок» Лариса Похила. Ми ж не кажемо, що це саме був санаторій. Можна ж змінити назву, зробити якийсь реабілітаційний центр. Ну це ж не в назві справа. Просто, щоб залишилися ті діти, які потребують цього оздоровлення і догляду, і, відповідно, люди мали роботу. Санаторій спробують зберегти у форматі оздоровчого комплексу для дітей, запевняє голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Та додає, депутати звернулись до профільних департаментів обласної адміністрації, аби ті надали їм реальні з пропозицій щодо збереження санаторію. Думаю, що вдасться зберегти в форматі оздоровчого комплексу для діток, тобто в ту функцію. Тобто може змінитись назва, може змінитись трошки наповнення функціонал, може змінитись підпорядкованість його, не буде це окремою юридичною особою, а буде структурним підрозділом, відділенням. Майно відноситься до комунальної власності обласної ради. Об'єкт є культурною спадщиною, тобто про його якусь реалізацію чи щось, навіть у разі ліквідації об'єкту не йде. Мова може йти тільки про його передачу територіальній громаді з чи збереженням часткового функціоналу, чи з новим наповненням. Нагадаємо, рішення щодо ліквідації обласного дитячого санаторію «Світанок» буде прийматися депутатами під час пленарного засідання сесії Хмельницької обласної ради завтра, 20 грудня. За словами Михайла Загородного, прийняття цього рішення та оголошення процедури ліквідації санаторію стане лише початком активної роботи з пошуку ефективного вирішення цієї проблеми. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Тисячу 68 дитячих бажань виконали учасники акції «Лист до Святого Миколая». Таку акцію протягом 8 років реалізовують працівники Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас». Про це сказав директор фонду Іван Данкевич. Сьогодні діти, які відвідують соціальний центр благодійного фонду, отримали подарунки в органній залі обласної філармонії. Які дитячі бажання здійснилися цьогоріч, бачила наша кореспондентка Анастасія Збродова. У запакованих коробках іграшки, велосипед, навушники та солодощі – такі бажання писали діти у листі до Святого Миколая. Їх здійснювали ті, хто взяв конверт з переліком дитячих мрій та придбав подарунок дитині в рамках акції. Олександра Поліщук написала, що хоче на Миколая іграшкового ведмедика та гольф. Сподобалось, особливо ведмедик. Я його чекаю вже, напевно, 2 роки хочу собі такого. І тут є була можливість замовити. Коли замовила, я дуже щаслива, що він є. Дівчина розповідає, улюблене свято – День Святого Миколая. Я Миколая чекаю більше, ніж Новий рік. Я, напевно, більше, ніж всі свята, тому що я вже на це казкове свято. Кажуть, що Дід Мороза не існує, Санта-Клаус – це так само видумка. Бо це так само, я не думаю, що це правда, а Миколай, я вірю в нього. Мені 14 років, я як маленька дитина, що чекаю кожен рік, заглядаю під подушку. Олена Гавриловська розповідає, її 5-річний син Євген замовив у подарунок мольберт. Мій син любить малювати, він захоплюється цим, ми професійно займаємося з художником. І вона цінує його творчі натхнення, і тому ми Миколаю замовили такий подарунок, для того, щоб вдома продовжувати малювати. Тетяна Гончар 7 років бере участь у акції «Листи до Святого Миколая». Каже, здійснила 14 дитячих мрій. В цьому році ми брали один лист, правда. Дівчинка просила, звичайно, такі банальні речі, там навушники, смарт-годинник. Ми реалізували її бажання, і я думаю, що вона дуже зрадіє. У Святого Миколая переодягнувся першокурсник Хмельницького національного університету Андрій Риба. Розповідає, такій кількості дітей ще не вручав подарунки. Практика в мене вже була бути Святим Миколаєм. Я також у школі вже був неоднократно і вже роздавав дітям подарунки. Скажу своїми словами, це доволі круто наблюдати за їхніми просто емоціями. Ви розумієте, коли ти бачиш емоції тої дитини, а сьогодні дітей в нас багато, тому посмішок я побачив море. Таку акцію на Хмельниччині проводять 8 років поспіль. У перший рік діти написали 25 листів Миколаю, цьогоріч – 1068, каже директор обласного благодійного фонду «Карітас» Іван Данкевич. Ми зібралися тут для того, щоб подякувати Богові за цих добрих людей.
які стали помічниками Святого Миколая, і також за цих дітей, які потребують цієї допомоги, уваги і такої любові через ці дарунки. Керівник проєктів фонду Сергій Бабі розповідає, що бажання у дітей бувають різні, від миру на землі до цілком практичних речей. Душевно було те, що багато дітей хоче миру в Україні. Багато дітей хочуть, щоб був тато разом з ними. З цікавих таких речей це було те, що одна з дівчаток написала: «Святий Миколай, подаруй нам, будь ласка, стадо корів». Вона дитина десь з сільської місцевості, тобто в даному випадку корова в їхньому господарстві – це є годувальниця, і для них це є важливо. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 57 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, які навчаються та живуть у Вовковинецькій гімназії Дрижнянського району, отримали сьогодні подарунки від благодійників. І не один, а кілька, каже директорка гімназії Валентина Бевзюк. За її словами, шефство над учнями гімназії взяли 5 організацій, в їх числі – Хмельницький клуб власників автівок вітчизняного виробника. 16 хмельницьких власників легковиків вітчизняного автопрому привезли вихованцям Вовковинецької гімназії причеп подарунків. Дзвонилися з директоркою, вона нам дала список. Ну, такі як медикаменти, канцелярія, понятне діло, що солодощі, іграшки, речі, теплі речі зимові, продукти харчування. 2 тижні тому автолюбителі в інтернеті закликали хмельничан приносити для учнів Вовковинецької гімназії гроші чи подарунки. Ігор Римар каже, відгукнулося значно більше людей, ніж вони очікували. Найбільша сума була від одного з наших, тих, хто зараз в автоклубі, 3,5 тисячі гривень. Тобто людина також каже, я не шкодую це для дітей, я вважаю, що це на добру справу. Свято повинно бути в кожного, щоб діти розуміли, що вони не одні. Учень гімназії Сашко каже, отримав сьогодні цукерки, мандарини та ще кілька подарунків. Хлопець перебуває в гімназії з 7 років, зараз йому 12. Хотів, щоб побажали мені, моїй мамі і папі щастя і добра. Директорка гімназії Валентина Бовзюк розповідає, діти за місяць до свята почали писати листи Миколаю. Діти просять те, чого в своїх сім'ях вони, звичайно, мати не могли. Хто хоче колонку, хто хоче годинника. Є такі навіть, що просять цікаву художню книжку. 13-річна учениця гімназії Світлана каже, отримала сьогодні все, про що просила Миколая. Фломастери, ручки, зошити, альбом і плойки для гафре. Не дивлячись на те, що є дітки, яким по 14-15 років, але вони щиро вірять, що Миколай є. І він обов'язково здійснить їхні бажання. Зі слів директорки, з хмельницькими автомобілістами в учнів за 6 років шефства склалися особливі стосунки. Вони щасливі не лише від їхніх подарунків, а вони завжди очікують того спілкування. Тому що вони, коли приїжджають, то там і обійми, і кожен знаходить десь в комусь свого друга, і навіть старшого брата, і їм завжди разом цікаво. Автомобілісти кажуть, опікуватимуться учнями закладу і надалі. Це не перша і не остання наша ще поїздка буде. Ми так сподіваємось, що будемо продовжувати. Це вже як традиція. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Там ви знайдете і всі наші сюжети та коментарі, як і на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. До побачення!